Це був вхід, який закривався зверху, такою невеличкою дверцю. Ні, оце все було засипано. Півтора метрові стіни з бетону та хитра конструкція, яка вбудована у пагорб. Лише коли підійдеш в притул, зрозумієш, це не гора, а потужний дот з амбразурами для кулеметів. Не виглядаючи із амбразури, отак було розташовано тіло кулемета «Максима». Доти навколо Києва почали зводити у минулому столітті. До 1941-го було збудовано майже 250 довготривалих вогневих точок. У такому укріпленні могла тримати оборону рота бійців, бо це були не просто міцні бетонні бокси, а споруди з електрикою, зв'язком і водопостачанням. Кулемет «Максима». Праворуч від нього коробка живлення з стрічками, яка, щоб не опиралася в стіну, зробимо цей виріз. Далі, сам безпосередньо кулеметний стіл. Труби, які підходили, по-перше, для відсмоктування газів стріляних, так? Для живлення, охолодження кулемета постійно водою. І в цьому доті ще була і система опалення. На підлозі приблизно один шар ящиків з набоями був. Під час бою каземати вмить заповнювалися пороховими газами. Без системи вентиляції кулеметники вчаділи б вже за кілька хвилин. На перший погляд здається, що ДОТ – це одна невеличка тісна кімнатка. Та в реаліях все не так. Приміщення має ще два поверхи униз і майже 400 метрів розгалуджених підземних коридорів. 9 метрів під землею. Новачок може тут з легкістю заблукати. До того ж, серед майже 250 дотів немає двох однакових. Тут стояли праворуч і ліворуч стояли нари в три ряди для відпочинку солдатів. Але я хочу сказати, тут не дуже було відпочивалось, бо зараз дуже підвищена вологість і знаходитися тут було не дуже приємно. Під час Другої світової доти дійсно зіграли свою роль в обороні столиці. Та чи є резон будувати такі монументальні бункери зараз? Експерти переконують, вже не актуально. Куди швидше і дешевше звести укріплення з готових елементів, як конструктор. Вони зводяться чи з тих уже будівельних матеріалів, які існують, залізобетонні блоки, а також насипні споруди, які за рахунок піска плюс сітка. У нас є, це зробили американці, якраз в Іраку вони будували для своїх укріплень, блокпостів, а також є виробництво і у нас. Ну, а назва така сучасна – це «Габіон». Знаходяться і креативні люди, які побачили в дотах не лише історію. Виявляється, бетонні укріплення використовуються не лише у військових цілях. У цих похмурих коридорах знімався перший український фільм жахів «Штольня». І тут дійсно моторошно. До речі, півсотні дотів після Другої світової збереглися неушкодженими. І наші вояки користувалися окремими з них під час боїв з рашистами на Київщині. Олександр Храпач, телеканал «Київ».